Євген Гомонюк, менеджер з комунікації комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Обожнює фотографувати, лізти в гори, захоплюється дикою природою та екстремальними подорожами. Девіз: людина старішає лише тоді, коли втрачає здатність любити. Мріє про подорож в Ісландію. Дар'я Фрич-Аучина – менеджер у сфері освіти та культури, громадський активіст, співзасновниця платформи MyArt, що займається культурними заходами у Миколаєві, а також співорганізаторка фестивалю сучасного мистецтва «Миколаїв Art Week». Цікавиться урбаністикою, міським розвитком, а також захистом прав жінок. За її ж словами, обожнює Миколаїв, а її мрія, щоб Миколаїв став найбільш інноваційним містом України. Дмитро Ларченко – засновник фестивалю актуального мистецтва «Миколаїв Art Week», менеджер культурних та освітніх проєктів. За освітою – фінансист. Обожнює подорожувати та відвідувати українські фестивалі. Має мрію, щоб Миколаїв став привабливим туристичним центром України. Ось наші гості не можуть один без одного, і ми тут навіть жартуємо, що вам не вистачає четвертого. Коли до нас заходить це тріо у студію, це означає, що у Миколаєві відбувається щось цікаве. І щось нове. Вчора з нами була рука, нас було четверо. Ми, до речі, знаєте, перед ефіром ми пожартували, чи принесуть з собою хлопці та Даша цю руку до студії? 3,5 метри висоту. Скільки вона важить? Приблизно 70 кілограм, здається. Так, 50 рука, ні, 50 рука і 30 постамент. О, слухайте, так ще нормально. Втрьох кожен запалить запитач. У випуску новин було зазначено, що вже трошки було інформації про цю руку, це було зазначено, що це мандрівний пам'ятник. Чому він мандрує і що це означає? Є міжнародний проєкт від Румунського інституту культури, пам'ятки, які рухаються. І цей монумент, він був створений у 2014 році і вперше був демонстрований у Ліверпулі у Великобританії під час відкриття там бієнале сучасного мистецтва в Миколаєві. Той самий монумент, але перефарбований спеціально для України. До речі, чула, що синій колір він просто заспокоює. Так, автор зазначає, що це там колір надії, і були обговорення, це я знайшла там на англомовному ресурсі, коли брали інтерв'ю в автора, що червоний не на часі поки що в наших країнах пострадянського простору. Коментарі по Фейсбуці синій навпаки розбурює людей. Тобто рука була раніше не синьою, а якого кольору? Червоного. Червоного, саме червоного, так? І для України її перефарбували. А що означає ця рука і чому саме рука? Чому, скажімо, там не нога або не голова? Нога є. Нога стоїть біля румунського парламенту. Ага, так, до нас? Якщо нас поки що не домандрували, розумієш? Поки що у нас синя рука. Так, якщо подивитися і обійти цю скульптуру з двох сторін, то можна побачити, що це не повна рука, тобто це тильна сторона ладоні з двох сторін, тобто, якщо подивитися, то це отак виходить. Кожен сприймає по-своєму символізм цієї скульптури, але як бачить... Автор же ж своє значення все ж таки вносив. Так, і вона для нього символізує дружбу, довіру і взаємопорозуміння серед людей. Чого насправді не можна було побачити ось в коментарях? Я думаю, що ви так само читали. Хтось приходив і казав, що вау, плюс, клас, плюс, щось я, друзі. Нове слово. Записуйте, будь ласка, так. Що щось нове в нас є. Інші навпаки казали, ось, а краще б зробили там якісь лавочки чи ще щось. Але я думаю, що це питання з приводу дитячих майданчиків та лавочки, воно не до вас. Так, не до нас, але люди завжди будуть щось коментувати або чимось незадоволені, і це можна взяти будь-яку річ, і просто коментарі – це майданчик для виплескування емоцій, для, я не знаю, там, ведення якоїсь боротьби або якихось політичних питань. Ця скульптура – це не про це, хоча її намагаються використати в цьому діалозі, але… Навіть були коментарі, що це, тобто, ленінів прибрали, а рука залишилась. Ось такі були коментарі. А все, рука Кремля і всі-всі-всі ці інші речі. Мені здається, що в Миколаєві, хтось написав також в коментарях, мені подобаються дуже конструктивні коментарі, що в Миколаєві вона абсолютно
в іншому контексті. В Києві вона викликала багато обурення з трьох речей. Перше, її встановили в той день, коли вимкнули електрику. Щось там в Києві сталося в центрі міста. Перше, якраз була всі гадали, що це через руку. Мабуть, так. В Києві проблеми з гарячою водою. Всі кажуть, рука посиніла, тому що всі люди замерзли. В той самий час відкрили пам'ятник Ільні Муромцю. Такий типовий, класичний, такий казковий пам'ятник. Люди сказали, це класно, а це щось модерноване, зрозуміле. І причому саме місце Київської руки, вона стояла на місці поряд з постаментом Леніна, в самому центрі міста, дивлячись на Бесарабку. І окей, там були питання в людей. Невдало було обране місце і час, скоріше. Мабуть, час, да, всі ці можливо, навіть якби було інше місце, то люди все рівно щось придумали інше. Тобто, не дивлячись навіть на всю негативну, на всю критику, люди все рівно приходять, і що вони роблять? Вони фотографуються. Ну, рука – це про мистецтво, це не про дороги. І чому рука? Насправді скульптор Богдан Рац з Румунії, це його фішки, він експериментує з анатомічними елементами, анатомічними деталями людськими, їх перетрансформовує в інші сенси, ну, як рука з двома тильними сторонами. І в нього багато дуже скульптур. Він виставляється на різних арт-майданчиках світу, Європи, Штатів. Тому насправді миколаївці поки що недооцінюють важливість але того об'єкту. Але миколаївця рука, вона не випадкова. Правильно? Можна сказати так, не випадково. Розкажіть про історію того, як вона з'явилася, саме ось, що ви запропонували, що після Києва, це, до речі, Миколаїв, це друге місто, так? Де з'явилася рука. Так, насправді ми дуже пишаємось, тому що ми вже говорили, якби вона приїхала там після Одеси або після Львова. Харків, ну, там, чи Миколаїв. Ну окей, ну поїхала рука. А тут це було перше, насправді це велика заслуга Жені, тому що ми саме вчора стартанув великий проєкт «Дні мистецтва в Миколаєві» за підтримку Українського культурного фонду. Так, от це була така дуже тонка відмовочка. Тобто це великий проєкт, тому що, я не знаю, ми запланували абсолютно різні, різнопланові заходи, це і лекції, і виставки, і ми вирішили стартанути з такої арт-інтервенції. Грандіозної такої гучної події. Ну так, вона виявилася дійсно гучною в Фейсбуці. І ми весною їздили і думали, що ж це може бути. Ми спілкувалися з дизайнерами, там з нашими київськими друзями, з миколаївською діаспорою в Києві, так називаємо. Спілкування було немало, скажімо. Так, так. І ми думали, що це може бути, щоб це було і по-новому, і враховувало якийсь миколаївський контекст, і щоб це було дійсно сучасно і круто. І думали. І в кінці кінців Женя знайшов такий варіант, і ми були ініціатором, тобто написали посольству, і почалася ця вся переговорна процедура, шукали місце, говорили з, як я вже казала вчора, типу, з розпорядниками локацій. Ми думали, де вона стала дуже гарно, в якому місці. Які варіанти ще розглядали? Суперна площа перша виникала ідея. Хіба що там, де Каштановий сквер і новорічна ялинка з'являється. Суперна площа, але через реконструкцію варіант відпав, був ще Флотський бульвар, але там вже є багато чого на шарування. І насправді місць таких небагато. І площа біля ОДК. Ну, відповідно, причал він більш був зі всіх варіантів. Ну, дотичний і підходив для розміщення цієї арт-скульптури. До речі, ну, в тих же соцмережах з приводу скульптури є багато взагалі якихось нісенітниць. Можу всіх запевнити, що жодної копійки міського бюджету не було витрачено на ці. Ніхто її не орендував, не купував. Там. Ну, взагалі, то є проєкт румунський і він подорожує. Тобто румуни її виготовили, заплатили, привезли, допомогли. А це буде, я перепрошую, переб'ю, на табличці написано, що Київ Миколаїв. Ні. Далі хто наступний? А шкода. Табличка, вона в кожному місці є унікальна, тому табличка про те місце, де вона розташована тут і зараз. Ось. Щодо транспортування руки, то це допомогли нам розпорядники локації восьмого причалу. Тобто ми з ними в понеділок, коли відкривали виставку «Трансформація», забрали руку і допомогли довести її до місця і встановити за день до відкриття. Тобто, реакція, наскільки ми зрозуміли, є, звісно, неоднозначні такі коментарі, так, неоднозначні реакції, але в основному люди реагують позитивно, зацікавлено. Далі, як називається, зацікавлено.
не завжди позитивно. Дивлячись, де читати коментарі. Деякі групи, то ти бачиш дуже позитивні відгуки і там на сторінках особистих тих людей, кого ми знаємо, а звісно, в деяких публічних групах можна прочитати. А який сенс у цю руку вкладаєте ви? Ви зазначаєте, що для автора це символізує хтось так, типу, так, дружба. Так, можеш так і сфотографуватися якраз потім. Міський голова сфотографував Україну і тому подібне. Дружба народів, не знаю, як це назвати. Ми вкладали сенс здивувати, по-перше. І, у вас це вийшло. Так, так, це була основна ідея, тому що маленькими якимось кроками, маленькими якимось діями, але от, щоб це було такий хайп, от ми його добилися і, в принципі, це і була ціль. Чому? Ми вважаємо, що сучасне мистецтво, воно має дивувати, має хвилювати і, в принципі, має десь епатувати. Так, так, так. Тому що, ну, насправді, в Миколаїві це перше сучасна скульптура, нічого до цього не було, тому це вперше. І вчора міський голова казав, що нам треба змінюватися, і такими кроками ми можемо на, як, привчити людей до чогось нового. Тому що є така, я не знаю, як це, ментальне відсторонення і хейтування чогось, що людина розуміє. Ви знаєте, я ще була прочитала інші коментарі, там було зазначено, що ось Миколаїв, ця долонька, приїхала ця рука, і з Миколаєва вона вже не поїде. Як боротися з вандалізмом? Чи є якісь камери, щоб за цим всім слідкувати? Є охорона і встановлюються камери. Ну, і ми дуже сподіваємось на свідомість миколаївців і на те, що все-таки в Миколаєві живуть культурні люди. Ну, але якщо що, то вони будуть покарані. Але так, друзі, якщо що, то вас буде знати весь світ. Не тільки Миколаїв. Насправді, також автор казав, що якщо її обмальовують, тобто це інтерактивна скульптура, це не те, що там її треба за, да, за заборчиком поставити. Да, тобто, якщо там щось пишуть, то це окей. Ну, але, звичайно, якщо там будуть якісь, ну, штуки, які не дуже гарні, то, звичайно, ми будемо якось цим працювати. Тому я вона лексика, скажімо так. Але її сильно зафарбовують перед тим, як відправити в інше місце, тому її також готували для Миколаєва в посольстві. То все ж таки там щось було, якісь написи, ну, так? Звичайно, ой, на фотографіях в Києві можна побачити, там багато написів. Ну, а, до речі, відомо, на який час ця рука буде в Миколаєві? На рік, півроку, більше, менше? Місяць, можливо, менше. Вона точно буде до кінця року. А там її концепція в тому, що вона несподівано виникає, несподівано зникає. Да. Тому і тримаються ці сили, моменти в секреті, але це все є комунікація з організатором. Це на тому рівні все відбувається. Але в чому плюс? Миколаїв вперше, можна сказати, з'явився на мапі міжнародного культурного проєкту. Ну, це була Великобританія, Португалія, Румунія, Україна. Тобто, ну, це круто насправді. Україна, дійсно. Київ і Миколаїв. Так, так, так. Ну, так. Чим ще похвалитися з цього приводу або навести приклад щодо участі Миколаєва, ну, я не знаю в такому випадку. Саме де сучасна арт-скульптура. Ну, це дійсно по-справжньому міжнародний, по-справжньому сучасний такий об'єкт, який потрапив до Миколаєва. І це дійсно круто. І дійсно, як вже зазначив Євген, що Миколаїв відзначився так, зробив свій маленький штампик на мапі сучасного мистецтва, і тепер Миколаїв там написано великими літрами. Так, Миколаїв, коли десь біля Одеси, то насправді вже... А куди поїде рука, в якому місті вона буде наступне, також невідомо, так? Так. Навіть посол зазначив, що це секрет, тобто... І я думаю, що так само хтось може написати, попросити так, для якогось проєкту. Воно так і буде, насправді, я так думаю. Хоча виникає запитання, я думаю, інших, а хіба так можна було? Ми також не знали, що так можна було, але виявилося, що все дуже просто. Друзі, якщо у вас щось там виходить, не виходить, головне – спробувати, правильно? Ну що ж, дякуємо вам за візит, дякую за те, що приносите в Миколаїв по-справжньому сучасне, цікаве мистецтво, за яким цікаво спостерігати. Сподіваємось, що ця рука буде не єдиною, може до неї додасться ще інша, або нога з Румунії до нас прийнятий. Дякуємо за візит.